годиннику 19:00. Час новин на телеканалі Миколаїв. До вашої уваги інформаційна картина дня поглядами наших журналістів. І далі коротко про головне. У Миколаївському муніципальному колегіумі імені Володимира Чайки та в загальноосвітній школі номер 53 вшанували пам'ять своїх колишніх учнів і відкрили меморіальні дошки. В Миколаєві обговорили результати круглого столу у Верховній Раді, де йшлось про затоплення Буського гарду. Ми переконані, так само і це доводять дослідження, що аргументи на користь затоплення підвищення рівня Олександрівського водосховища, і це не аргументи на користь Дністровської ГАЕС. Справді це саме Тишлицької ГАЕС. Українська спадщина в руках молоді. В Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва організували етнопаті. Метою конкурсу було формування патріотизму у молоді, залучення їх до вивчення традицій нашого рідного краю. У програмі заходу презентація робіт та урочисте нагородження переможців обласного конкурсу «Наша спадщина». Вони загинули під час виконання бойових завдань у зоні АТО. У Миколаївському муніципальному колегіумі імені Володимира Чайки та в загальноосвітній школі номер 53 вшанували пам'ять своїх колишніх учнів і відкрили меморіальні дошки. Дмитро Краснов закінчив муніципальний колегіум у 1992 році. Воював у Чечні, отримав поранення та контузію. У 2014-му його мобілізували до лав Збройних сил України. Коли в марці місяці не було ще війни. Тоді у березні місяці ще не було війни. І я сприйняла нормально. Я ніколи не думала, що буде така війна. Загинув він у Донецьку, Амвросівський район, село Грабове. Він хлопця затулив собою. Закрив парня. У загальноосвітній школі номер 53 меморіальну дошку присвятили двом колишнім учням – Сергію Татаринову та Євгену Макар'яну. Сергій служив у 79-й бригаді. Поранення поблизу Савур-могили стало смертельним. Дочка та син залишились сиротами. Був моїм замісителем. Він був моїм заступником, моєю правою та лівою рукою одночасно. Що мені в ньому подобалося? Він був справжнім чоловіком, справжнім десантником. Настоящим десантником. Євген Макар'ян служив у 17-й танковій бригаді, командував взводом. Загинув 30 липня 2014 року поблизу села Первомайське Луганської області. Указом президента України нагороджений орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. Минулої доби бойовики російсько-окупаційних сил здійснили 44 обстріли позицій Збройних сил України. Агресор продовжує використовувати заборонене мінськими домовленостями озброєння. Унаслідок виконання бойових завдань четверо українських воїнів зазнали поранень. Ще один наш захисник отримав бойове травмування. Постраждалих військовослужбовців доправлено до лікувальних закладів та надано усю необхідну медичну допомогу. Зокрема, на Луганському напрямку із заборонених 120 та 82-мм мінометів і гранатометів окупанти відкривали вогонь по наших укріпленнях поблизу Троїцького. Також міномети калібру 82 мм противник застосував неподалік Попасної і тричі в районі Новоолександрівки. На Донецькому напрямку 120-мм міномети окупанти застосували по українських позиціях неподалік Водяного, а 82-мм міномети – поблизу шахти Бутівка. Екологи, активісти та громада б'ють на сполох. Причина – підняття рівня води в Олександрівському водосховищі. В Миколаєві обговорили результати круглого столу у Верховній Раді, де йшлось про затоплення Буського гарду. Ташлицька ГАЕС. Навколо цього енергоакумулюючого об'єкту між громадою та керівництвом Південноукраїнської атомної станції не один рік існує протистояння. Громадські слухання, пікети під різними адміністративними будівлями. Далеко не всі заходи, які організовували противники затоплення Буського гарду. Насправді, надзвичайно важливою є така діяльність, яку проводиться в регіоні. Саме ця діяльність показує, що показує справжній зріз думки громадськості. І ця діяльність є таким упереджуючим механізмом проти реалізації цих проєктів. Енергетики вбачають у Олександрівському водосховищі ресурс, а громада та екологи – природно-заповідну зону.
Ми переконані так само, і це доводять дослідження, що аргументи на користь затоплення підвищення рівня Олександрівського водосховища, і це не аргументи на користь Дністровської ГАЕС. Справді це саме Ташлицької, це перш за все ідея розширення і, можливо, в подальшому добудови нових енергоблоків на південноукраїнській. Добудова Ташлицької ГАЕС передбачає підняття рівня води в Олександрівському водосховищі до позначки 21 метр. Це збільшить його об'єм в 3 рази. Наразі питання Буського гарду залишається відкритим. Ми сьогодні виступаємо дуже категорично за те, щоб будь-які документи, будь-які напрацювання по програмі добудови Ташлицької ГАЕС, щоб вони обов'язково висвітлювалися, і так, як положено це по законодавству, вони мають знаходитися у відкритому доступі. Національний природний парк «Буський гард», який під загрозою затоплення, є унікальною природною пам'яткою. На його території, лише у складі місцевої флори, знаходиться понад 1000 видів рослин, левова частка яких занесена до Червоної книги України. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. На базі спортивного клубу інвалідів «Вікторія» відбувся майстер-клас художниці Ірини Чайки. Її учнями стали люди з інвалідністю. Багато хто вперше взяв у руки пензля. У нас така проблема завжди. У нас така проблема буває в тому, що люди з інвалідністю мають сумніви щодо себе. Тобто ніхто не вірить у власні сили і можливості. І часто у людей їхні приховані таланти просто пропадають, навіть не розвившись. І ми таким чином хотіли допомогти людям ось розкритись. Анна Франків розповідає, добре володіє голкою, полюбляє вишивати нитками та стрічками, а от з малюванням ніколи не товаришувала. Вишиваю вишивку, вишиваю дуже багато, у мене обід є бісером, нитками, зараз захоплююся стрічками. Я в школі дуже поганий був художник, малювати я не дуже в змозі, а сюди прийшла, щоб спробувати і різнобавити свій майстерність, спробувати і в малюванні себе. Сашко Бондаренко, навпаки, художник з освітою та досвідом. На майстер-клас приніс свої роботи. Розповідає, що полюбляє графіку. Олією жодного разу не малював. Я не відмовився, тому що, по-перше, мені це подобається. Олією я перший раз малюю. Я тільки акрил, акварель і гуаш. Класно, що тут не потрібно прорисовувати чітко. Тут можна намазюкати різними кольорами, аби картина вийшла. Працювали учасники не пензлем, а мастихіном, такою спеціальною лопаточкою. Малювали море. Порад отримували від Ірини Чайки. Художниця викладає здебільшого дітям. Є серед її учнів діти з інвалідністю. Арт-терапія сьогодні дуже популярна. Багато пишуть. Усіх закликаю, рекомендую змішати фарби. Дивитись живопис – це одна насолода. Але коли триває процес роботи створення картини? Це зовсім по-іншому. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбулася презентація книги письменника Олександра Фіногієва. Що саме автор прагне передати читачу на понад 300 сторінках, дізнавалась наша знімальна група. «Смуга прибою» – сьома книга автора і присвячена морській тематиці. Олександр Фіногієв – військовий лікар, який понад 25 років ніс службу у військово-морському флоті. Я думаю, що читатель знайде. Я вважаю, що читач знайде тут для себе і те, де можна посміятися, і те, де можна посумувати, та просто поміркувати над тим, що нас оточує. Над «Смугою прибою» автор працював 1,5 роки. Сюди увійшли різнопланові оповіді. Наклад видання Олександр Фіногієв тримає у секреті, так як і сюжет книги, який перекликається з реальним життям. От знаєте, він подарував мені оцю останню книжку «Полоса прибою», я її взяла в руки. Думаю, поки їду додому, то перегляну. Але коли я її взяла в руки, то я зрозуміла, а це було в транспорті, і поки я не доїхала додому, і навіть мені хотілося йти, тримати цю книжку поперед себе і продовжувати читати. Все, що він пише. Все, що він пише, воно близько простій людині. В нього немає якихось незрозумілих творів. Єдине, в чому я іноді йому дорікаю, що він...
що він йде не від життєвого факту, а від почутого анекдоту. Це також цікаво. Як повідомив Олександр Фіногеєв, наразі він працює ще над декількома виданнями. Саму ж книгу «Смуга прибою» миколаївці можуть знайти в міських бібліотеках. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Українська спадщина в руках молоді – так називається етнопаті, що відбулось в Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва. Захід організували в рамках конкурсу молодіжної творчості «Наша спадщина», який тривав з 1 лютого по 15 березня. Які номінації були представлені цьогоріч та хто брав участь у конкурсі – далі у відеоматеріалі. Нагороджується Чаплигіна Стефанія Олександрівна, переможець, друге місце обласного патріотичного конкурсу молодіжної творчості «Наша спадщина» за використання в творчості українських традицій і за те, що ти так гарно працюєш. Вітаємо щиро! Стефанії 24. Приїхала з селища міського типу Березанка. Там дівчина працює педагогом в місцевій школі. Про конкурс дізналась від працівників Березанської бібліотеки і вирішила взяти у ньому участь. Ну, для мене це можливість проявити себе як не тільки як вчитель, а як майстер, тому що я зараз працюю вчителем образотворчого мистецтва і керівником гуртків, і мої діти постійно приймають участь. За роботу «Весільні мотиви» в номінації «Малюнки» дівчина отримала 23 бали. Це дало їй змогу опинитись серед переможців з почесним другим місцем. Розповідає, що її роботи тісно пов'язані з конкурсною тематикою. Роботи в мені виконані в техніці «Петриківський розпис», тому що це народний розпис, який мені дуже близький. І коли я дізналася про цей конкурс, то його назва навіть співпадає «Наша спадщина». Я вважаю, що наш розпис – це також наша така дуже велика культурна спадщина. І я поєднала ці дві теми і виконала такі роботи. Голова журі номінації «Малюнок картина» Світлана Чебанова не тільки нагороджувала переможців, але й дала декілька професійних настанов. Я дуже прошу вас дивитися ширше на історію, дивитися ширше на традицію. Я розумію, що може в техніці народній ми всі не можемо сказати щось нове, бо техніка народна – це певні стандарти, і ми не можемо від них відходити. Але сюжет, він може бути різний, і треба шукати нового. Інші дві номінації – вірш та проза, де учасники мали змогу представити власний прозовий або поетичний твір, та вироби народного промислу, в які представлені власноруч виготовлені сувенірні або господарські вироби з кераміки, природних чи підручних матеріалів. Метою конкурсу було формування патріотизму у молоді, залучення їх до вивчення традицій нашого рідного краю і висловлення, творче висловлення цієї любові, цих знань. А ось святковий настрій учасникам подарував заслужений артист України Олександр Сичов. Ольга Бережна, Олександр Пан. Телевізійні новини Миколаївщини. Талановита людина, талановита у всьому. Відомий історик, педагог та літератор Леонід Ржепецький презентував збірник поетичних творів. Подробиці дізнавалися наші кореспонденти. Леонід Ржепецький презентував своє поетичне шестикнижжя. Видання 2018 року. За словами автора, до збірника увійшли вірші на різну тематику. Тут інтимна, пейзажна лірика, поезія громадянського звучання. 40 років свого життя Леонід Ржепецький присвятив викладацькій діяльності. До написання лірики вдався у зрілому віці. Його перший поетичний збірник «На крилах любові» датований 1999 роком. З того часу побачили світ ще 6 збірок. Поет розповідає, все залежить від натхнення, яке він черпає звідусіль. Це натхнення, це та творчість, яка дарує крила, що підносять до небесної високості. І я пишу тоді, коли приходить саме таке натхнення. Дякувати Господу приходить часто. Чималий вплив на поетичну діяльність Леоніда Ржепецького має його улюблена наука – історія. Автор написав історію України у віршах. Теперішні події також не залишили митця байдужим. Такою була сповідь у шпиталі бійця атошника із позивним «Від діда». Чому від діда? – запитав я стиха. А відповідь почув вже від сусіда, від мінометник, відповів атошник. Коли стріляв, то примовляв від діда.
Валентина Фляк знайома з поетом з маличку. Вони разом навчалися спочатку у школі, а потім в університеті. Розповідає, Леонід Ржепецький був серйозним і допитливим учнем. Він взагалі був таким дуже цікавився усім. Він був такий, хотів все більше знати, в олімпіадах він брав участь. Він такий от зрозумілий поет. Просто він оце все, що нас хвилює щодня, що ми бачимо щодня навколо себе, в житті, яке нас оточує, він може це гарно, грамотно передати поетичними рядками. Леонід Ржепецький є автором 40 книг. Втім, літератор на цьому не зупиняється. Його 8-ма збірка віршів вже готова до друку. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У 29-му турі першої ліги чемпіонату України з футболу Миколаїв оформив третю перемогу поспіль. Цього разу підопічні Руслана Забранського здолали одного з лідерів першості – Полтаву. Рахунок відкрили полтавчани. На 35-й хвилині арбітр призначив пенальті у ворота господарів, і форвард гостей Максим Дегтярьов реалізував штрафний без захисту. На 76-й хвилині Полтава могла зняти майже всі питання про переможця зустрічі, але Олександр Ковпак не забив пенальті. За 4 хвилини господарі зрівняли рахунок. Свій шанс реалізував Сергій Герасимець – 1-1. А на 84-й хвилині він же забив і другий м'яч. Це була остання зміна рахунку у матчі – 2-1. В останніх 5 поєдинках «Корабели» здобули 4 перемоги і посідають 10-ту сходинку в турнірній таблиці. Цією новиною ми завершуємо наш ефір. Дякую, що були з нами. Зустрінемось завтра вранці о 7:30. До зустрічі!